Захарченко, Сергій Смальчук. Прошу сюди, давайте вас послухаємо. Чи є бажаючі розпочати? Хочеш? Добре, давай. Отож, кілька слів, звідки ти представся? Всім привіт, я з Сум, а взагалі на шоу-фесті вперше, але це дуже круто, я впевнена, що це не останній раз. Вірші вже не читала роки 4, тому буду вдячна за вашу підтримку. Життя йде, і все без каяття, а поруч власні хижі руки квіти. Чи варто так чекати від життя, коли не знаєш, де себе подіти? Життя минає, роки не вернуть, життя летить туди, кудись удалі, а ти все досі ще шукаєш путь, куди ж замкнути ці журби печалі. Життя летить без жодних запитань, йому не варто знати, хто й навіщо. Життя одне, не треба тут страждань, не почитай летити вниз, там знищать. Життя пройде, не буде щось згадати, як наче день, а ні, маленька ніч. То не спіши його ти проживати, не варта твоя гра в героя свіч. Життя не мантра, не важке начало, якщо не грати в філософські ігри. Воно б самою відповідь кричало, та ми ж б'ємося, як бенгальські тигри. Життя одне, хоч як ти не кричи, хоч пий вино, хоч посмішки даруй. Не створюй лише душевних палачів. Будь ласка, ти живи, а не горюй. Браво, Дар'я! Дякую. Запрошуємо. Сергій Смальчук. Кілька слів. Доброго дня, друзі. Кілька слів, перш за все, про організаторів хочу подякувати, тому що ну, вони дивно, по-перше, тут якось інтуїтивно підбирають учасники. Тут було двоє людей з Черкащини, так? Зараз ми з Дар'єю, я теж вперше на шефесті. От, ну, круто. Організатори дуже круті, насправді. Дуже крутий фест. І от ми сьогодні, я сьогодні пройшовся тут, Ліза Красніченко, куратор театральної сцени, провела таку екскурсійку невеличку, знаєте, і я зрозумів, в принципі, чому Шевченко там крутий, тому що, ну, люди, які народжуються тут, так, вони, хай то пафосно прозвучить, але якась енергія оцієї всієї території, ну, вона не може не надихати. Але справа в тому, що я згадав свою, ну, там, свою домівку, я з Волині, там от теж якісь є такі пейзажі. І от в мене виникли певні асоціації, і я сподіваюся, що хочу принаймні, щоб вони зараз так само в кожного з вас виникли свої. Час. Отож, за старою згорбленою хатою, яку хтось підпер худим плечем, пахне сіном і окропом з м'ятою, хлібом з печі і трішки чеприцем, молодою з маслом і кропом, бульбою і свіжим з-під корови молоком. А отам з хліва хтось йде, накульгує. Болять ноги, скаже за столом. Співрозмовник також прийде змученим, наробився теж в полях за день, візьме скипку і чарку в пальці скрючені, і затягнуть вдвох сумних пісень. Щось про місяць в небі, зорі сяючі, про зозулю, що збулась дітей, і зажуряться про вік згасаючий. Ненадовго. Порать тре свиней. А ще полити всього родину і сполоти трохи хоч квітник, і марно щось комусь було доводити, бо а як ще коротати вік? Не жили. Все для когось старалися. Діти, внуки ліпше хай жиють. Коли ті з'їжджались, посміхалися. Як же швидко, швидко як ростуть. А прощалися, слізьми душилися. Хтось відкрито, хтось на самоті. Хто з нас скільки часу ще лишилося, того вам не скажуть і святі. Емоційно. Я. Сергій Смальчук, ваші аплодисменти. Запрошую. Я стою за згорбленою хатою. Відчинивши спомини ключем, батько пахнув сіном і чаєм з м'ятою. Мати хлібом з печі і чебрецем. От тепер дякую і сподіваюся, ми якось так згадали, чи згадаєте. Дар'я, запрошуємо на сцену і слухаємо вашу реакцію на виступ Дар'ї Захарченко. Є, зафіксовано Сергій Смальчук.
Почуто. Вітаю, пане Сергій, з Волині.